Той є Львів, колега, про нього різне кажуть, але воно однозначно красиве, різноманітне, глибоке. І з кожним разом ми його відкриваємо по-новому. І все більше по історичних напрямках, таких мистецьких. Тому ми вперше побували в органному залі, в музеї народної архітектури і побуту у Львові. Дуже цікаво. І взимку це так красиво. Навіть дізнались, де живе садовий. Уявляєте? Ото ще розпочну нашу подорож з готельчику, в якому проживали, а саме це Барви Львова, неподалік від центру. Вартість проживання 1200, від 1200 і більше, з кухнею. Дивіться, який гарний ремонтик, культурненько все, чудово. Ми задоволені, вже в другий раз приїжджаємо сюди. І у мене, до речі, є огляд, повний огляд на 3 номера в цьому готельчику. Заглядуйте. Я під низом дам посилання. Отож, неподалік є навіть камери схову. Ми вперше дізналися теж про це. На площі проспекті Свободи 35, прямо поруч біля Макдональдса. Так що майте на увазі, бо нам було далеко їхати і незручно було влучити з собою валізи. Отож, проїзд у Львові коштує 13 гривень для власників карток Леокарт. Тих, хто розраховується терміналом, 15 гривень, а тим, хто готівкою, це у водія можна розрахуватись 20 гривень. Отож, цього разу ми просто гуляли багато Львовом, насолоджуючись його архітектурою, всякими декоративними елементами. Я ж, до речі, як декоратор початковий, все роздивлялась і запозичувала ці прекрасні декорації хвойних різдвяних прикрас. Ось театр, пиво. Ну, цього разу ми просто гуляли. Ми мало де були, харчувались. Нам вже не були ці цікаві класичні паби, правди, копальні і так далі. Далі буде огляд на 2 паба, де нам дійсно сподобалось новеньке, бо ми цього разу були з львів'янином корінним. У нас є новий знайомий волонтер, тому він нам показав чудові паби, де люблять почувати самі львів'яни. А вам пропоную просто насолодитись цією атмосферою. Ми вперше попали сюди взимку, точніше не взимку, а коли зимньо, по-сніжному. Подивіться, як кайфово. А зігріватися ми пішли в паб Бігос, який знаходиться на площі Соборні 2А. Що ж, чим тут мені сподобалось, тим, що тут є хороший асортимент пива. Досить комфортно, затишно. Ну, як паб, класичний дизайн пабу. Ціни нормальні, демократичні. Ну, як пабі закуски, щось трошки гаряче, ну, такі собі. Поїсти вистачить, але мене підкупили тим, що тут є журик, я дуже його люблю, і є бігос, тушена солодка капуста. Ось це журик, багато було ковбасок, але я її смачніше їла, тому не знаю. І наступний це йде бігос, це тушена капуста, яка тушиться на пиві, на вині, вона йде солодка така, в роті тане, реально. Рекомендую таке скуштувати. Наступний був заклад паб «Залізна шапка» на вулиці Лесі Українки, біля самого театру опери, точніше. Величезний асортимент пива, дуже велике приміщення і навіть літня тераса. Так що таке, рекомендую теж. Далі ми просто знову гуляли, насолоджувались. І я полюбила там відвідувати львівську майстерню шоколаду. В даному випадку неподалік від нашого готельчику Бару Львова якраз була ця шоколада. Чим мені це подобається? Тому що тут є що? Гарячий шоколад, дуже класний, смачний. І тут є місце, дитячий куточок. Один-єдиний в центрі, що я подібне щось знайшла, що моя дитина мала чим зайнятися, окрім того, дивитись на пиво і їжу різну. Бо реально для дітей тут, ну, я не знаходила таке, щоб було дитині цікаво подивитися. Малий одразу прийшов і взяв все за складання. А ось цей шикарний гарячий шоколад. Ну, в мене прям вже must have приїхати до Львів
і ось з'їсти цю гарячу шоколаду. Він подається з водою, подивіться, лимончик з водою. Малий замовив собі какао, дивіться, яке шикарне какао. Ну, тут душевненько і смачно. А ще обов'язково відвідати океанаріум. Діткам точно це сподобається і самі ви отримаєте задоволення і порелаксуєте. А наступне наше відкриття, яке нас вразило, це музей побуту імені Клементія Шептицького, який знаходиться в Шевченківському гаю в парку Знесіння. Нам показав це місцевий львів'янин. Що ж, парк працює, функціонує, точніше, з 1971 року. Це такі мікросела побуту Боківщини, Лемківщини, Покуття і так далі. Що вам скажу, класно, я ніколи такого ще не бачила, а взимку це взагалі чарівно. Тож сам музей працює з 10 години по 17. Кожного дня, окрім понеділка і вівторка, вартість дорослим 100 гривень. Діткам теж, ну, не пам'ятаю, чи після 5 років, чи після 7, пільговий 70 гривень. Дивіться, яка зимня казка. А ці будиночки, зверніть увагу, потім я ще десь буду приближати, що вони побудовані без жодного цвяха. Ми оглядали музей самі, але, звісно, можна користуватись послугами екскурсовода. Але в кожному будиночку, куріню, як там вони називаються, кожен по-різному, є людина. Є людина, я так назву, консультант чи майстер, бо там продаються ще паралельно вироби ручної роботи. Тому майте на увазі, що там можна ще щось придбати. Цікаве, таке автентичне, де мало де знайдете. Бачите, який будиночок. Пишеться курна хата 1860 року. Отак от. Ось про що я говорю. Бачите, продаються дерев'яні вироби. Одяг, то не продається, то експонати. Так, що так. На жаль, обмежується доступ. Туди заходити не можна. А так тільки з краєчку заглядувати. Нічого трогати теж не можна. І правильно. На це тільки дивитись. Дідух. Гарний стоїть дідух. Я теж дідухів вчусь робити. Практикуюсь. А це ж Бойківщина. Екземпляр хатинки Бойківщини. Хатинка Святого Миколая. Малий навіть захотів фотографуватись. Тут журавель, керничка. Далі я не пам'ятаю, що тут за хатинка. Ми все, на жаль, не змогли відвідати, бо ми гуляли з дитиною, а він був одягнений трошки не по погоді. Тому і багато було ще закрито. Тому, шановні, щиро раджу у Львові відвідати саме історичну спадщину України, Західної України, тому що це будувалось надійно, з дерева, так ювелірно, що от такі цвяхи дерев'яні були, розумієте? І ця церква стоїть, ця церква вже дуже довго. Пам'ятка архітектури. Ось, як все цікаво. Було закрито, а це вже школа 1860 року зразка. Ми так трошки сина свого пожартували, там зараз буде клас. І реально в кожному стоїть відрізочка, прутик, точніше. І це я йому розказала, що це раніше наказували, діточок били прутиком. Він не міг зрозуміти, як це, чому це. І розстроївся і вибіг, плакав. Ось таке. Ось так виглядає школа 1860 року. Є, он, бачите, грубка, пічка, де опалювалось, дошка, хрест. Ну, що я скажу? Я на цьому мало що розуміюсь, але, ну, в даному випадку це, мабуть, була розкіш на той час. А це, господи, не зверніть увагу, це квартирка вчительки.
вчителька мала прислугу, як нам розказали, а вона сугубо займалась вихованням дітей. Це ми ще натрапили на вуликів, такі цікаві вулики вже при виході. Тому цей музей вартує вашої уваги, особливо, коли буде весна, літо, то буде дуже чарівно. А це назад, коли ми вертались, ось це є хатинка нашого садового Андрія Івановича, мера Львова. Ось так наш місцевий львів'янин сказав, що він дійсно там живе. Ну, мені це смішно звучить, але таке. І ще нарешті я відвідала органний зал, хоча сам орган не почула, бо виступ чи вистава, як правильно, о 19-й годині були, ми прийшли на 17-ту, то ми слухали фортепіано місячні сонати. Тому я, мабуть, стаю дорослішою, мудрішою, мені стає цікавіший такий відпочинок, культурний, більш такий спокійний, лайтовий. Тому раджу вам, шановні, хто мене подивився, не пожалкуйте лайка, обов'язково підпишіться. Ви ж знаєте, це є дуже важливим. А я буду дуже замотивована, щоб надалі для вас знімати відео і надихати на різні види відпочинку. З вами був Майя Релакстайм. До нових зустрічей. Бережіть себе, бережіть Україну. Єднаймося, щоб все було Україна. До побачення.